Теребовлянський музей майстерні хочуть доповнити родинним деревом князя Василька. У списку родичів князя більше 80 осіб, каже директор музею Ярослав Ярошевський. Починаючи, наприклад, від Володимира Великого, Ярослава Мудрого, доньки Ярослава Мудрого і далі продовження їх родів як на території України, так і по європейських країнах. Наприклад, там в Анни Ярославни, королеви Франції. Ярослав Ярошевський показує макет родинного дерева. Каже, фото кожного родича Василька буде в рамці. Під портретами розмістять сувій із короткою інформацією про людину. Ми придумали зробити його таке трошки стилізоване під старовину, але з такими сучасними елементами. Від старовини це портрети князів та інших родичів Василька подані в таких рамочках, які ми протягом року поступово в музеї відливали самі. Це зроблено з полімерної смоли. І сучасне яке доповнення, якийсь інтерактив плануємо зробити, щоб можна було перевірити, наприклад, знання наших відвідувачів. Ну, таке питання, чи були там бабусі князя Василька королевами європейських країн. І кнопочкою вибрати відповідь, так або ні. Якщо так, то на цьому родинному дереві включиться така кольорова підсвітка, яка покаже так шлях по родинному дереві від Василька до власне, там, королеви Анни. Родинне дерево Василька планують розмістити на першому поверсі музею. Другий зал у нас – це теребовля княжа, якраз період Київської Русі, князювання Василька Теребовлянського. Ну, якраз хочемо цей зал доповнити інформацією, власне, про нашого князя. От на стіні буде розміщено, власне, портрет князя Василька. Ну, і це все родинне дерево займає майже всю цю стіну. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.